Сьогодні останнє богослужіння цього місяця. І ми поговоримо про те, що ми потребуємо, надзвичайно потребуємо на весь наступний рік. Це щось таке, що є універсальне. Універсальне для будь-чого. Сьогодні на служіння подяки. Для того, щоб щиро серцем Господу дякувати, потрібно це. А що саме потрібно? Ви знаєте, ми зараз відкриємо місце з Писання. Це буде друге послання до Коринтян, 8 розділ, де ми побачимо яскраву картину. А так само ми побачимо один вірш, який дуже люблять сучасні проповідники викривлювати. А ми побачимо, що він насправді означає. Що ж нам потрібно, в принципі, на кожен день нашого життя? І що нам потрібно, щоб щиро Господу дякувати, навіть тоді, коли ти мало що маєш? Відповідь на це слово – благодать. Що таке благодать? Ми знаємо, що ми спасені благодаттю, так, Господа нашого Ісуса Христа. Зараз ми побачимо місце з Писання, яке нам відкриє, можливо, нову грань цього слова – благодать, яке потрібно нам на кожен день. І, звичайно, особливо, коли ми будемо сьогодні дякувати Господу за цей прожитий рік. Давайте відкриємо це місце з Писання. Це, як я сказав, вже друге послання до Коринтян, 8 розділ. Тут буде говоритися про бідність. І не просто про бідність, а глибоку бідність. Як написано в перекладі Огієнка – глибоке убожство. Тут буде так само говоритися про багатство, велике багатство, як старе українське слово, рясне багатство. Все буде в цьому говорити. І тут буде говоритися цей вірш про те, що Ісус Христос, будучи багатим, збіднів заради нас, щоб ми були багатими. На що, друзі? От зараз ми про це почитаємо. І так, благодать. Другий Коринтян, 8 розділ з 1 вірша. Повідомляємо ж вас, браття, про Божу благодать, що дана церквам македонським. Перший вірш. І про що ж апостол Павло може тут говорити? Божа благодать дана церквам македонським. Можливо, він говорить про ту саму благодать, яку отримала церква в Коринфі. Вони мали різного роду дари, і пророцтва, і молитви на мовах, і всякого, і молитву, і дар віри, і зцілення. Напевно, про це він говорить, церкві, про церкву македонську. Давайте прочитаємо. Церква македонським, що серед великого досвіду горя. Оце слово «досвід» в оригіналі означає «випробування». В російському перекладі таке є. «Іспитання скорбів». Що серед великого випробування горем вони мають радість рясну. І глибоке їхнє убожство збагатилось багатством їхньої щирості. Щирості. Щиросердечного. Чого? Зараз побачимо. Бо вони добровільні в міру сил своїх і над силу своїх засвідчують. І з ревним благанням вони нас просили, що ми прийняли дар та спільність служіння святим. Це гроші. Служіння святим в Старому Заповіті – це койнонія. Спільність в Новому Заповіті – койнонія – це є гроші збирали для того, щоб допомогти тим, які мають потребу в цьому. Дивіться, вони нас просили серед глибокого убожства їхнього. Вони нас просили, щоб ми взяли від них ці кошти і передали це святим, які мають потребу. І не так, як надіялись ми, але віддали себе перше кому? Господові. Та нам із волі Божої. Щоб ми благали Тита, щоб він як був вперше зачав, так і скінчив би у вас оце добре діло. І тепер він звертається до коринфян. А ви, як усім збагачуєтесь, і далі він говорить про дари Святого Духа, вірою, словом, розумом, всякою пильністю і вашою, тепер плід, і вашою любов'ю до нас, щоб збагачувались ви і в чому? І в благодаті цій. В якій благодаті? Яка ж благодать була дана церквам Македонським? Відповідь на це питання просте. Відповідь проста. Серед великої бідності вони мали велике бажання жертвувати. Звідки воно береться? Це ж проти нашого природнього розуму. Якщо в мене менше, що нам каже розум? Хай дають ті, хто більше мають. А от коли Дух Святий приходить на розум людини,
Оце благодать. Коли Дух Святий починає діяти в розумі людини, те, що велике було у людей, у Бога, пам'ятаєте, мерзота, так потім Бог міняє наш розум на те, що у людей велике, у нас низьке. А те, що у Бога велике, для людей низьке. Ми стаємо діяти не так, як і мислити не так, як цей світ. Подивіться, церкви Македонські, Писання називає, що вони отримали велику благодать. І тут не йдеться про ані дари Святого Духа, тут не йдеться про гроші, там йдеться про їхнє бажання щиро жертвувати, як? В міру і понад міру. А звідки таке бажання? Від Святого Духа. Прочитаємо далі. 9-й вірш. Так от, апостол Павло що закликає цих коринфян, які були багаті на дари Святого Духа? Щоб ви збагачились і в цій благодаті. Благодать є багатогранна. І в цій благодаті, що у вас було так само щире серце. Щоб ви... І це щирість була не від вас. Це можна тільки попросити у Господа, який дає зміну свідомості, зміну мислення. Господи, даруй мені, і щоб я був, як, щоб я відчув цю благодать, о, як, яка була в церквах Македонських. Так, у мене немає багато чого. Можливо, ми не живемо в такому стані, як тут написано, глибоке убожство. Але я думаю, що більшість з нас немає багато чого. Але, Господи, я хочу в міру і понад міру жертвувати. І як? Як тут написано, з радістю. Саме в цьому, саме в наступному вірші, в наступному розділі буде цей вірш. Що Бог любить того, хто з радістю дає. Саме в наступному розділі буде, хто скупо жне, сіє, той скупо і пожне. Але про хто тут в приклад ставиться? Бідна церква. Бідна церква, по грошам бідна. Але, якій була велика благодать Святого Духа, що маючи мало, вона щиро хотіла пожертвувати. І от тепер цей вірш, який люблять викривлювати, і за цією кафедрою у нас були заїжджі проповідники, теж люблять викривлювати цей вірш. Бо, 9-й вірш. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились його убожством. І яке тлумачення цього вірша? Ісус прийшов, щоб ви мали багато долярів. Ну ви розумієте, що уривок цей показує, що зовсім не та благодать в цьому уривку йдеться. Тут ставиться бідна церква, приклад, не багата, яка щедро жертвує. Ми знаємо, хто такі робили. Ми це були, Ісус, ну, Ісус сказав про таких людей. Вони менше всіх поклали. Більшість їх поклала вдова тоді. Пам'ятаєте, яка мала менше всіх і поклала все. А тут написано про благодать нашого Господа Ісуса Христа. Подивіться, ви знаєте Його благодать, який, бувши багатий, що це означає? Бувши багатий, маючи силу, маючи владу, будучи всяйми небес, будучи керівником всього Всесвіту, від того всього вимовляється, народжується ким? Що в нас в яслах? Маленькою дитинкою, яка сама себе не могла захистити, тільки Отець Небесний. Тільки благодаттю Божою над ним цей був купол Божий, який захищав його від цього. І він все це покинув. Збіднів він в якому плані? Так ж ми ж всі розуміємо, що не в матеріальному плані збіднів Ісус. Він не збіднів в матеріальному плані, щоб нам матеріально нам дати багато долярів. Він збіднів в духовному плані. Він, як Писання каже, спорожнив самого себе, що прийняв образ раба для того, щоб що? Душу свою покласти. Щоби спасти багатьох. І от дивіться, він збіднів ради мене, ради нас, щоб ми збагатились його убожством. В якому плані? Щоб, будучи навіть бідним, ти мав велику радість. Радість від того, що в тебе є таке багатство, яке не може порівнятися, ну, абсолютно з тими доларами. Розумієте? Багатство духовне. А що нам каже і Царство Боже? Мир, радість і праведність в Дусі Святому. Друзі, я не хочу ні за які гроші у світі продавати це. Мир, радість і праведність – це величезне багатство. І от заради цього багатства, так, Господь мене забезпечить, забезпечить мою сім'ю, моїх дітей, Він добрий пастир. Але щоб сказати, що Бог прийшов на цю землю, щоб я збагатився грошима, це вже, друзі, це вже, розумієте, що, як це виглядає. Подивіться на це місце з Писання. Яку молитву ми можемо собі сказати? От зараз, закінчуючи цей рік і входячи в наступний, я би сказав таку молитву. Господи, я хочу теж мати таку благодать.
Я хочу мати таку благодать, що мій розум мислив так, як ти мислиш. Я хочу мати ту благодать, щоб в моєму серці були бажання, які є в тобі. Я хочу мати образ Ісуса Христа. Саме заради цього Він збіднів, а щоб ми збагатилися. Друзі, сьогодні є день подяки. Щоб подякувати Господу всім серцем, радість, це можливо тільки, коли на серці перебуває благодать Божа, дія Святого Духа. Давайте ми зараз попросимо за це. І не тільки на сьогоднішній день і час, а давайте попросимо і на весь рік. Давайте станемо для молитви. І будемо просити, щоб з нами відбулося то, заради чого Він збіднів. Ісус покинув небеса, щоб дарувати нам благодать Святого Духа, мир, радість і любов. Царство Боже Ісус сказав, де знаходиться, не прийде воно помітно. А де воно знаходиться? Всередині нас. В нас є таке багатство, яке не може порівнятися ні з чим на світі. Давайте піднесемо руки до Господа і попросимо Його. Господи Ісусе Христе, без Тебе я бідний, без Тебе я простий бідняк, Господи. І скільки б грошей в мене не було, я бідний, Господи. Я голий, я сліпий, я нещасний. Але я, Господи, хочу попросити Тебе, щоб Ти в нашому серці жив. Ми хочемо попросити в Тебе благодаті не земної, а небесної. Ісусе, Ти помер заради цього. Ти збіднів заради цього. Господи, щоб збагатити нас. Господи, ми просимо в Тебе зараз багатства. Господи, ми просимо, щоб ця церква мала отаке саме багатство, як церква Македонська. Щоб ми просто купалися в цій благодаті. Щоб в нас було велике бажання жертвувати Тобі час. Жертвувати Тобі наші старання, служити Тобі, жертвувати Тобі наші кошти. І все це робити, Господи, величезні радості. І нехай ця благодать, Господи, переливається в нас, Господь. І щоб від цієї благодаті, від нашої церкви, Господи, ця благодать пішла на багато інших церков, Господи Боже, в ім'я Ісуса Христа, благослови нас. І дякую Тобі, Господь, що даєш нам це розуміння. Амінь.